ці конкурсанти. Оплески конкурсантам! І оплески вболівальникам! Ще собі оплески, будь ласка! І давайте ще раз підтримуємо найтаке добріше! Живі в світі! Живі золотого апельсина! Оплески скоріше їм! Так. А ми з вами переходимо до третьої вікової категорії. Увага, журі! Номер 13. Сучасна хореографія. Зустрічайте солістку, третя вікова категорія, Долініна Дар'я. 10 років. Керівник Матвієва Анна. Хореографічний етюд «Лавелі». Зустрічайте! Skin upon heart, welcome home. Walking out of town, looking for a better place. Something's on my mind, always in my empty space. But I know someday участники и, конечно же, красивые жюри. Красивые жюри? Жюри, вы чули? Красивые жюри! Что означает, правильно? А еще кто красивый у нас на конкурсе? Ну, подивися, будь ласка. Вы, конечно. А, красивые оплески! Оплески Оксана Сиченко, будь ласка. А еще оплески давайте. Ой, знаете, так приятно, когда такие, знаете, несподіваные оплески в твою адресу. Ще раз, Оксанерці. Клас, Даша, дякую тобі. Хоч хтось мені поаплодував. Ну що, і так, кажемо, о, бачите, ой, моя зірочка. Так, зараз кажемо з тобою чарівне слово. Золотий апельсин, зрозуміла? І тільки посміхаєшся, і дивишся журі в очі, щоб вони поставили гарний бал, добре? І так,